10 вересня в офісі ГО «Унія» відбулася запланована зустріч з громадянами Заставнівщини щодо газових лічильників. Люди обурювалися ситуацією, яка на сьогодні просто вражає своїми масштабами. Адже практично кожен з присутніх розповів про хамське ставлення з боку робітників ПАТ «Чернівцігаз», погрози та, на їхню думку, неправомірні дії. Оце питання не тільки тут, а й цілого району. Якщо дійсно воно у нас так присутнє, то люди, які є факти, що завертали це все, я хотів, щоб ми підготовили ту сесію, провели через комісію, люди приїхали і виступили до нас на сесію. На сесію вже не буде у відпустці. Попередньо, що питання на сесії буде слухати Заставнівські районні ради, ми їх запросимо, і вони будуть давати, якщо в них немає можливості прийти тут з людьми поговорити, щоб не виносити на загал, то ми це винесемо на загал, і це буде добре. Немає про що говорити. Це було б для людей, це було б супер, для того, щоб вони виступили, ви виступили. Я кажу, ми вас почули, ви є голова адміністрації. Вам і при ньому повідомлю не чув. Ми робимо звернення. Вони сьогодні навіть немає представників, люди до них зверталися. Знають, що буде телебачення. Тому ми робимо на сесію, включаємо порядок денний. Кличемо прокурора, кличемо їхнє керівництво, якщо вони так себе з людьми поводять. Так, Вірусі? І нехай вони при всіх депутатів. Я думаю, що це поодинокі, це люди, які звернулися. Я думаю, що в нас в районі є набагато більше таких. Я їм сказала, що підіть, послухайте в газовому господарстві, як люди плачуть, як люди проклинають вас. Підіть, зверніть, послухайте, не ви голова правління, але підіть, звичайно, пошліть своїх працівників, нехай послухають. Ви розумієте, що? Чому вони бізнес роблять на сільських пенсіонерах і на цих, і на малозабезпечених? Да, на вони мають совість. Нас дураками вважають. Вони нас не рахують. Ми, я розумію, що ми не потрібні суспільству. Розумієте, як пенсіонери? Вони до всіх так відносять. Але ми, я маю 40 років стажу. Я пропрацювала на цю державу. Я завдання заробила малу пенсію 1935 гривень. Тоді такі часи були. Розумієте, що? Дали, я 1900, коли ви кажете, що дайте мені лічильники, дайте мені повірку, вони тоді ідіть платіть у банк. Всі решту люди ідуть вдома платять за лічильник. Скажіть мені, той Ахтемічук у Кіцманському районі в Ставчанах закупив лічильники без паспорта. У цьому все, там чітко було прописано. Однак він дещо вів себе як дійсно боєць тієї, як хочете назвати, системи сьогодні, яка склалася у власному господарству нашої області. Пан Федірко пішов на лікарняну відпустку і цей термін відкладається. Але повірте, ми зразу вже реагуємо на кожен випадок. От, зокрема, я разом із жителем села Задубрівка Тілічканом Петром Васильовичем були, вирішували його питання у службі нашого Заставнівського відділення, відділку. Ну, я хочу вам сказати наступне. Коли навіть такі нюанси є, коли знімають ті лічильники, дивіться, що вони пишуть у останніх показниках. Ні, ну це і ставте, то є багато таких нюансів, які сприяють тому, що ці служби, враховуючи фізичний стан користувачів, враховуючи інші такі моменти, що давайте живо-живо, бо ви в мене не одні, а ще там є люди, часом підписують документи, навіть не читають. Тому це не є причина того, щоб десь когось в чомусь звинувачувати, але це є той факт, який впливає на подальшу роботу з тими чи іншими документами. От я поїхав, ми що зуміли зробити, це ми зуміли зробити, перше, зменшити плату, із 6 тисяч людина має платити 2 тисячі, і реструктуризували на півроку виплату цих 2 тисяч. Інакше, оце ми що змогли зробити. Але є це питання. Далі у нас, та я сказав, голова районної ради, я повністю погоджуюся, ми вже зверталися до цієї служби НКРЄ, ну, поки що нам відповіді не надійшло відповіді по ціноутворенню, тому що хто їм намалював лічильник по 1900. Ви правильно говорите, що немає лише дві сторінки, багато є нюансів, тому ми готові далі цю роботу будемо і звертатися, звернення. Я думаю, що перед сесією районної ради ми проведемо колегію райдержадміністрації, Майло Георгійович. Треба
десь записати для того, щоб на цю, саме на розгляд цього питання запросити, ну нехай ті, що сьогодні прийшли, наші жителі району, нехай залишать свої контактні телефони, щоб ми могли вас запросити на сесію, тобто на колегію райдержадміністрації, на котру запросимо керівництво обласної структури по газового господарства, яке надає послуги в нашому районі і в Кіцманському районі. Тому що такого десь, я десь знайомився з її практикою інших облгазів, такого свавілля, як у нас в області, ну, треба ще пошукати. Це моє переконання. Але десь наші повноваження, як виконавчі гілки влади, вони десь трошки не то, що обмежені, вони десь не повністю дають нам можливість перше проконтролювати, друге перевірити і так далі. А громадськість на це має повне право. Я думаю, що колегія дасть оцінку, ми запросимо і керівництво облдержадміністрації в особі керівника департаменту житлово-комунального господарства або одного із заступників, які курують це питання. Це питання треба вирішувати. І багато що вони, ну як сказати, не виконують, ну вони собі кажуть, от у нас є наша постанова. Кажу до них, шановні, ви ці свої постанови використовуєте тільки у своєму відомчому користуванні. А є постанова Кабінету міністрів. Так, є постанова Кабміну, є закони, тому ви не маєте саме права порушувати. Закон, а потім вже все остальное підзаконний акт. Перший момент, другий момент. Я думаю, може це трошки школярством, але я думаю, ми разом спільно з паном Данищуком розробимо таку пам'ятку поведінки користувача газом на той предмет, момент, коли приїдуть хлопчики із газового господарства і будуть щось то чи інше вимагати. Що ми маємо знати і що ми маємо у них вимагати для того, щоб в подальшому не було стільки неточності. Далі, значить, нехай дадуть вони в нашу ті інформації кількість, як сказав пан Данищук, кількість тих лічильників, які у них перебувають в обмінному фонді. Та як 3% від кількості користувачів, ну це 300, і де вони, як вони заміняються і так далі. Ну і я думаю, це не складе для нас такої складності, щоб ми могли перевірити вартість подібного класу лічильника не тільки у Ахтамійчука і Остапчук, а й в інших тих, хто продають, торгують і мають право займатися такою діяльністю по реалізації цих приладів обліку газу та користування споживання цього газу. У кожну службу треба йти з диктофоном. Але коли покладете диктофон на стіл, він уже так не говорить. Розумієте? Так само голова правління, вони всі однакові. Розумієте? Якщо б він сказав мені, що я сказала, що я заплатила 1900 за 4G, того що згідно проєкту у мене 4G, а він мені поставив 2,5, і коли я звернулася до голови правління, він каже: ви ще скажіть, дякую, що вам не поклали що вам не вас не заставили переробити проект, а той проект коштує дуже великі гроші. Які так багато не проходять повірку. Чому? Тому що якщо би десь дійсно був той лічильник настільки страшенно пошкоджений, то вони вимагали від споживача, щоб вони щось компенсували. Бо виявляєте, якщо ваш лічильник пошкоджений, він або не точно показує, крутить менше, а ви б крутили. Вони пишуть, що крутить більше. Що крути, а тим більше, що крути більше. Їм вигідно, так? Да. Тому це треба ставити під сумнів. Їм просто сказали інструктивно, що ви маєте право до 20% показувати те, що несправність цих речей. Та вони не малюються. Система, чуть-чуть, правда, інша ситуація, але у нас 21 вересня, 14:30, буде розгляд справи в судовому засіданні в місті Заставна. Хто хоче, можете прийти, це теж має відношення до недотримання. Тобто ми подали перший позов, де відключили особу від газопостачання в зв'язку із звинуваченням про втручання лічильник. Ну, побачимо, як буде. Тільки це. І користуючись нагодою, хочу ще також сказати, бо неодноразово люди телефонують і приходять до нас і кажуть, що під час відсутності вдома знімають також лічильники. Це, щоб зрозуміли, це от кому зняли лічильник
без моєї відсутності вдома самі прийшли, вдома нікого не було. Це є кримінальне правопорушення, тому що Конституція України всі наші права захищені, не тільки на житла. У мене сусідка. Якщо так зняли, це ви зразу звертаєтеся в поліцію, я кажу, тут буде практично зняли, внесення відомості до людей. Не було вдома, нічого не було в будинку, вони зняли редуктор. Розумієте? Коли ті люди звернулися, чому ви зняли редуктор, яке ви мали право, а вас нікого не було вдома. Ну то нікого прийняти другий раз, я ж не повинна сидіти і чекати, так? Так? А що лічильник у приміщенні? Лічильник у приміщенні, а вони зняли редуктор, щоб ті хто... Тобто вони повинні були попередити? По-перше, повинні задати... Зафіксовані, що люди скажуть, що діти... Повідомлення, вони повинні дати. У нас є роз'яснення судів, де люди зверталися і суддя зобов'язував, тобто визнали порушення права людини з боку тоді, я не пам'ятаю, яка це область була, це не особисто іменно Чернівецька область. Я дякую, що запросили нас, а хочу сказати, що в першу чергу, що ми приходимо і в рамках проєкту «Я маю право», ми зобов'язані відповідати людям їхні права. А в даному випадку хотів би звернути вашу увагу щодо діяння сторони бачення цих ГАЗ. Хочу вам сказати про те, що у нас є кодекс газорозподільчих систем, і в розділі 10, глава 8, вказано порядок періодичної повірки. І на обратній стороні почитаємо. Ну, ЗВТ, тобто засоби вимірної техніки, по об'єктах побутових споживачів. Я розкажу вам чуть-чуть коротко про те, як повинно здійснюватися ця повірка і за які рахунки повинно відшкодовуватися ці витрати. У даному розділі вказано, що періодична повірка, у тому числі демонтаж, транспортування, монтаж, технічне обслуговування та пов'язане з такою повіркою ремонт лічильників газу, які встановлені для розрахунків за спожитий природний газ побутовим споживачам, населенням, для їх побутових потреб здійснюється за рахунок оператора ГРМ, будемо кажуть, газової служби. Для належної організації оцей оператор повинен, він сам повинен вести наявності персоніфікований перелік всіх лічильників газу, тобто він повинен бути інформований, в який час, якому споживачу потрібно буде проводити дану повірку лічильника. Сам здійснює собі моніторинг, тобто це його. Людина не повинна, не зобов'язана знати, скільки часу вже пройшло. Щодо заміни лічильника на період проходження повірки. У нас чомусь привикли з тих всіх скарг, які приходять, і люди розповідають, то що ви сьогодні розповіли, що газовий лічильник, коли знімають на повірку, да, комусь дали акт демонтаж, комусь не дали, хоча вони зобов'язані дати. І на час виконання повірки повинні встановити інший лічильник з обмінного фонду. Хоча в законі також написано, якщо можливо. Да? Тобто я так розумію, що якщо неможливо, тобто якщо закінчилися, да, якщо йде масова повірка і закінчилися в обмінному фонді. І на це весь час вони збираються. У мене стоїть запитання, шкода, що сьогодні немає представника газової служби. Я вчора буквально це слід. Добре, обмінний фонд. Скажіть, будь ласка, де ви встановили ці всі лічильники? Скільки повинно бути в обмінному фонді? Зараз я до цього повернуся, тому що, хоча я зараз скажу, у нас є Національна комісія також, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Постанова номер 236 від 25.02.2016 року затвердила методику визначення та розрахунок тарифу на послуги розподілу природного газу. І в даному випадку у третьому розділі, у сьомому пункті, до складу інших планових прямих витрат включається. Тобто газова служба вже, тобто коли планує свої витрати, вона закладає кошти в обмінний фонд. А от задуматися, а скільки повинні задуматися? І тут чітко вказано, що витрати пов'язані зі створенням обмінного фонду приладів обліку газу в межах 3% від встановленої кількості приладів. Да? Тобто, якщо в заставленні, ну, наприклад, я кажу, укладено 10 тисяч лічильників, то 300 повинно бути в обмінному фонді. Коли вони говорять нашому населенню про те, що у нас закінчився обмінний фонд, так скажіть, де ви встановили? Добре, якщо є голова, там, чи ви давайте запит на інформацію. Згідно закону України про звернення громадян, вкажіть, де ви встановили це 300 лічильників. Ну, наприклад, 300, я так говорю, 300. Чи вони є? Якщо вони це не мають, лічильників, вони обманюють у даному випадку по ціні, вони обманюють, зобов'язують
людей або просять людей, чи вводять обман. Так звертайтеся в поліцію про шахрайські діяння сторони Паченівці газ. Так вони ж нечесні. Ну так нехай перевіряють. Я не можу твердити, що ви праві. Є для цього у нас правоохоронні органи, які повинні цим займатися. Правоохоронні, так? Я був в прокуратурі. І що? Щодо наступного, на період прийняття лічильника я сказав, про те, що повинні ставитися з обмінного фонду. Якщо дійсно обмінний фонд закінчився, то вираховують посередньому за минулий, тобто той же самий аналогічний період, посередньому ціну. Читаємо далі. Якщо знятий лічильник газу належав оператору ГРМ, тобто газовій службі, встановлений на його місці лічильник газу з обмінного фонду, стояв розрахунковим. Тобто дані не повинні за середню ціну платити. Те, що ви використали. Якщо лічильник газу, що перебуває у власності побутового споживача, тобто дані не знав, пройшов періодичну повірку, що підтверджується відповідним органом у сфері метрової та методичної діяльності, оператор ГРМ, тобто газової служби, зобов'язаний встановити його замість тимчасового лічильника з обмінного фонду протягом 2 місяців. Поставили, ви чекаєте, за 2 місяці вам прийшли встановлення інше. Якщо лічильник газу, що перебуває у власності, опять же, побутового споживача, визнаний відповідними органами у сфері метрової та методичної діяльності непридатним до подальшої експлуатації, рішення про доцільність його ремонту, тобто приймає оператор газової служби. На сьогоднішній день бачимо цей газ. Комісійно приймає рішення, чи відправляти даний лічильник на ремонт, чи є смисл, чи його не відправляти. Ураховуючи технічні та економічні чинники, у разі прийняття оператором ГРМ газової служби рішення про доцільність ремонту, зобов'язаний встановити відремонтований лічильник газу побутовим споживачем замість тимчасового, який зараз вам встановлений, тобто лічильник газу, з обмінного фонду протягом 2 місяців з дати його зняття. У разі прийняття оператором газової служби рішення про те, що він не придатний до ремонту, щоб його направляти, оператор газової служби зобов'язаний протягом 15 робочих днів після результатів проведення періодичної перевірки, а не пізніше 2-місячного строку, безкоштовно встановити власний розрахунковий лічильник газу. І в цей самий срок повернути побутовому споживачу його лічильник газу та письмово повідомити споживача про результати проведення періодичної перевірки. Все. Іншого в законі немає. Іншого ніде немає написано. От такий порядок проведення перевірки, заміни і встановлення лічильника. Дана стаття була опублікована в «Молодому Буковинці», дана стаття була опублікована в «Голосі краю», дана стаття була опублікована на сайті «Застану сьогодні». Тобто ми багато де це публікували, ми багато де це пишили. Хочу вам довести наступне, що особи, які зверталися до бюро правової допомоги, їм допомагалося складання клопотань, заяв, прохань до Паченівці газ. Я також були такі відповіді людям, як і ви попередньо нам розповідали, що відповіді не, практично не стояли у тому, тих запитаннях, які ставилися їм у заяву. Але після чого було звернено до Національної комісії, що здійснює державне регулювання в місті Чинівці. Дана комісія зобов'язана, я не знаю як вас, але дана комісія зобов'язана Паченівці газ для встановлення даних лічильників особі за їхній рахунок, тобто Паченівці газ. І є люди, які заставні відстоювали свої до кінця свої інтереси, і їм встановили лічильники за рахунок газової служби.